Будемо зараз говорити про, для мене особисто, ну, дивні речі, але все ж таки, напевно, це буде круто. У нас у студії стиліст Аліса Хмель, і сьогодні ми поговоримо про апсайклінг. Доброго ранку. Доброго. Слухай, я тобі скажу чесно, я з ним не дуже стикався, з цим взагалі поняттям. Що це таке? Апсайклинг, кратко, это давать вторую жизнь старым вещам. То есть мы их... Вот есть ресайклинг, это переработка. Это вот как раз часто путают ресайклинг и апсайклинг. То есть ресайклинг, по сути, мы тоже даем вторую жизнь, но вот это более привычное для нас понятие, когда мы там сдаем пластик на переработку, то есть там его обрабатывают и делают из него новый товар. А апсайклинг, это больше касается... вещей. Мы берем какую-то старую вещь, где, например, есть какая-то дырочка, которую там сложно залатать, но вместо того, чтобы выбрасывать, мы придумываем, как можно круто обыграть. Может, еще где-то пару дырочек сделать, например, на футболке. Или может обрезать и сделать кроп-топ. Ну, то есть вещь носибельна, но какая-то часть этой вещи... ну, потеряла, так сказать, товарный вид. И с этой частью можно либо что-то придумать, ну, либо там ее как-то обрезать. Вот. Так, цікаво. Дивись, ми підготувалися. У мене тут є речі. У мене є і футболка, і штани. Давай, напевно, почнемо з футболки. Дивись. Я цікавіше, що у Максима є речі, а я нічого не принесла. Ну, якби так, це, я колись в ній тренувався, тут є принт, і я вже давно її не надягав. Ну, у мене кішка на ній полюбляє спати. Угу. Як ти думаєш, що з нею можна зробити? Ну, опять-таки, как я говорила, можно сделать кроп-топ, можно обрезать, например, рукава, добавить сюда подплечники, можно... Сейчас, если посмотреть... Так, друзья, дивите, ну, вот, просто, например, если бы на футболке не было принта, например, вот если у вас цветная футболка, но она... чуть-чуть потеряла цвет, и вы уже не хотите ее носить из-за этого, да? Ну, то есть ну, видно, что потеряла цвет. Или где-то чуть-чуть подлиняла, то можно усугубить это, взять, перемотать, например, скомкать, перемотать нитками и отбеливателем просто полить и подождать, и оно такими красивыми разводами пойдет, и это уже будет как такой арт, ну то есть как немного искусства. Ты заинтриговала, зараз нам принесуть ножиці, у меня, знаешь, уже руки чешутся, чтобы відрізати від неї щось. А можна поставлю запитання, да. Нам несуть? Я здивлюся, у вас досить незвична сукня. Я так розумію, вона перероблена, так, мама? Нет, она скорее доработана. Это сарафан, но чтобы немножко добавить завершенности образу, я просто надела стопом, и получается как платье. Да, очень часто люди, когда смотрят, спрашивают, что платье, красивое платье, я просто добавила топ к сарафану. Просто эти шлейчки, такие так от рюкзака, они достаточно незвичные. Мне, честно, я сразу подивилась и думаю, так, у меня есть один сарафан, я такие шлейки сделаю, потому что это достаточно незвичное. Кстати, можно, да, да, конечно. Дуже класно виглядає. Клас. Спасибо. А що найчастіше ви перероблюєте? Саме футболки чи джинси, чи що? Ой, джинси – це взагалі топ, тому що джинси, ну, от джинси і футболки якраз це те, що ви сказали, і плюс рубашки. Можна ще жакети, але там, звісно, посложніше, ну, самому вдома, тому що все-таки є підклад, тому тут можна придумати, що би ви хотіли зробити, і звернутися просто в ательє, там, щоб вам акуратненько, наприклад, обрізали плечі, і у вас буде уже жилет. Как раз это сейчас супер актуально. Или тоже сейчас стало очень модно брать жакеты на секонде, мужские, обрезать их пополам и делать низ юбку. Но это тоже, конечно, в ателье, чтобы подогнали. Ну, если у вас умелые ручки, то можно попробовать, особенно если у вас есть швейная машинка. Ну, и вы, например, действительно увлекаетесь, там, периодически подшиваете, то можете и сами попробовать сделать жакет. Ну, из жакета как раз такой костюм укороченный, жакетик, да, опять-таки, и юбка. Вот, я тоже видела, очень красиво сделали, взяли костюм тройку, но без брюк, ну, если бы были брюки,
взяли жилет, потом обрезали жакетик, сделали его прям с укороченными рукавами, mm-hmm. тоже сам он укороченный, и юбка. И это настолько красиво смотрелось, то есть жилет повыглядывал из-под жакетика верхнего, и такая была многослойность, ну, очень красиво. И вроде класс. И сдержанность, но при этом есть вот эта вот нотка сексуальности, потому что все-таки укороченная юбка, ну, там, мини, и открывались кисти, рук, ну, очень красиво. Так, с приводу ноток сексуальности. Да. Я не знаю. Давай, під твоїм керівництвом, з чого почнемо її різ? Ви знаєте, я би обрезала вот эту окантовочку, чтобы все-таки добавить такой, раз у нас такой принт угу. есть, немножко больше, как такую рокерскую сторону, вот так. Как раз можно обрезать окантовочку и сделать порванный край. Так, давай. Настав цей час, да? Це, знаєш, коли батьки не дозволяли раніше речі псувати. Правильно чи ні? Да, решті. Коли не дозволяли раніше речі псувати, тепер настав той вік, коли ти це можеш нарешті зробити. Да, і десь там один продавець заплакав зараз. А взагалі, як зараз популярно те, що люди починають перероблювати одяг? Тому що, наприклад, раніше, я знаю, що навпаки було, ну, ще, можливо, років 5 тому, тільки купувати якісь там брендові речі, шиті під вас от якомусь магазині. Зараз я думаю, що багато людей починають перероблювати одяг. Да. У этого есть две стороны. Ой, извините, я можно вас поправлю? Вообще обрезаем вот эту вот окантовочку полностью. О, класс. Да. Ну, как по мне, на это есть две причины. Первое, это, ну, все-таки ввиду пандемии, ну, такой случился небольшой кризис, но, к сожалению, не у всех есть возможность, например, покупать новые вещи, но при этом... Всегда хочется, чтобы вещь выглядела как-то необычно. Uh-huh. Поэтому свободно можно брать на секонде и как-то переделывать, делать ее более актуальной, трендовой. Потому что мода, она циклична. И, по сути дела, вещи... к нам возвращаются. Ну, то есть фасоны, силуэты, они возвращаются, ну, просто в более интерпретированный, более на современный лад. Поэтому, если вы возьмете какую-то даже бабушкино платье, на самом деле, даже не обязательно в секонд идти, можно обратиться к... вот я у бабушки забрала сарафан. И я. Класс. Ну, класс. Мне очень он нравился. Я в нем летом ходила. Там такие классные пуговицы. И он такой цветочный принт, вот именно большие цветы. Винтажки, так я розумію трішки, це чи що? Ну, на самом деле, винтаж сейчас очень широко используется, так. Да. То есть, если уже то вещи больше 5 лет, то уже почему-то ее называют винтажом. Вот. Ну да, если говорить так более, наверное, близким к народу языком и понятным, то это, наверное, можно отнести к винтажу. Я відрізавши її, бачила, а? Болці. А з цього щось можна зробити, типу, знаєте? Іграшку для кішки. Я думала, може, так, знаєш. Ну, наверное, не стоит все-таки. Ну, як зміг відрізав? Да. Нормально. Що робимо далі? Вот, сейчас у нас уже есть такой неровный край, поэтому на самом деле можно и так оставить, то есть добавить вот эту нотку бунтарства. Можно обрезать еще... Я хочу бунтувати на 100%. Тотально. Можно обрезать еще также рукава, но я бы, например, их сделала прям совсем низко, чтобы открыть вот так вот красиво. Добре, немножко ребрышки. Уже, эх. Хоча, слухай, у нас в студії спекотно. Ти можеш роздягати цю футболку, а тебе, знаєш, така максимальна вентиляція. Я можу брати просто рубашки від наших стилістів і обрізати там рукава і бунтувати. Головне, щоб наші стилісти цього не чули. Так, прям, тобто ось так. Да, ну на самом деле сейчас мы просто делаем это на глаз и показываем, как можно сделать. Но, естественно, когда вы это режете, то вам лучше надеть на себя, посмотреть, где бы вы хотели, чтобы это заканчивалось, и отметить. Отметить можно кусочком мыла засохшего, как раз хорошо держится, и потом легко стирается. Потому что карандаш не всегда заметен, а ну, там, если фломастером, то, конечно, это на свой страх и риск, потому что может не... Что вы думаете? С какой стороны резать? Я хочу, давай, може, не так сильно відкривати, а от то я дома обріжу так сильно. Тоже окантовку хочете убрати? Так, хочу прибрати окантовку ось цю.
Так. Хорошо, давайте. Вот, трішки бунтануть. То есть все-таки трішки, да? Не совсем, а хорошо. Трішки зранку, а вдома максимально. А вдома вже максимально, так. Боже, я ніколи не думав, що старій футболці можна дати нове життя. Серйозно, я їх просто віддавав на благодійність. Ну, це теж неплохо. На благодійність – це хорошо. Ну, потому что можно прям совсем выбрасывать. Но опять-таки, не каждую вещь можно спасти. Mm-hmm. Каждую вещь можно хотеть спасти, но не каждую можно. Так, я, короче, хочу тобі розказати, значить, історію з свого дитинства. Можливо, це саме відтоді я якось так перестав з речами спілкуватися. Короче, у мене були штани. І фішка цих штанів була у тому, що мені просто отак от їх показували. І отак от просто показували ті штани, і я просто починав плакати. От просто. І я от думаю, ну і ладно, будуть штани, дай будуть. Потім я трішки підріс, знайшов ті штани, от, перестав з них плакати, а потім взяв, порізав їх просто на шматочки, залишив ось такі коротенькі шортики. Угу. І так нормально отримав від батьків. З цього можна щось зробити, чи це можна викидати? Це можна вибрати. Можна викидати. Кішки додому, іграшка буде. Ти знаєш, мені здається, що навіть я піду її помірюю. Мені якось здається, що вона прям сильно-сильно буде добре виглядати. До речі, ми низ будемо тут вирізати чи ні? Ну, і тут я би не вирізала. Ну, це буде дуже слишком. У нас буде везде порваний край, а так ми якраз низ оставимо, він буде такий більш зібраний. Так, добре. Слухай, а що ще тут можна обрізати? Так, дивіться, я зараз бачу, Максим там вирізає, і нам на це потрібно трішки часу. Тому ми зараз пропонуємо зробити такі, знаєте, невеличку перерву, перейти на невеличку рекламу. Максим за цей момент зараз доробить свою таку цікаву композицію на футболці. В цей момент ми зараз подивимося сюжет Наталочки Чинтелян, саме як перероблювати. Ви підготуєте речі, і потім повернемося і побачимо, що з цього вийшло. Гардероб весь заповнений, а одягти нічого. З цією проблемою частіше зустрічаються дівчата, але, повірте, хлопці теж. Стилісти рекомендують хоча б два рази на рік проводити рейд по своєму гардеробу, аби там не збиралося купа непотребу. Лучше пусть у тебе буде там 10 вещей, которые будут между собой сочетаться, комбинироваться, не будет вот этой захламленности, как в шкафу, и также мы даже себя немножко очищаем. Сьогодні ми разом зі стилісткою Алісою вирішили не просто позбавитись непотрібних речей, а подарувати їм друге життя. Апсайклінг, або як ще називають, вторинне використання старих речей, чи трансформація одягу. Для цього я взяла з собою сукню, яку вже давно не одягала, джинси та ще кілька речей. Подивимось, що з цього вийде. Ділим, точніше, складуємо її пополам. З якою цілею ми це робимо? Ну, щоб, відповідно, урівняти наші рукава, щоб одразу ми обрізали рівно. Ну, тому що однакові сторони. Дуже добре було б зафіксувати ось так от булавочками. Та ми обійшлись голкою з чорною ниткою і промалювали лінії. Для нашого майбутнього луку, а це майка оверсайз, треба визначити глибину пройми. Пройму, ну, приблизно, візьмемо, не знаю, тут сантиметрів, мабуть, 5 ніже, як би, в принципі, і ліф сюди поміститься, нам необхідний, і, відповідно, достатньо буде глибока пройма. До речі, для точності бажано накреслити лінії милом, але ми скористалися олівцем. І головна порада від нашої майстрині – не варто боятися, що зробити руками. Хорошо, если у вас насобирается какое-то количество вещей, которые хотите трансформировать, начните с самой нелюбимой, которую вообще не жалко будет выбросить. Вы на ней потренируетесь и потом. Ну, це як для новачків набити руку. Якщо ви взяли якусь непотрібну собі річ, вперше робите апсайклінг, не варто хвилюватися, якщо у вас щось не вийде з першого разу. Це нормально. Аліса зізнається, що апсайклінгом займається не часто, так як звикла купувати не дуже багато речей. Якщо покупаю, то вони такі достатньо функціональні, і це не щось супертрендове, тобто це не щось, що потребує такої різкої переробки, це, як би, грубо говоря, речі на віка. Тому вміння оновлювати речі завжди стане в нагоді кожному. А ми тим часом на фінальній стадії і завершуємо наше шиття вузликом. Відповідальний момент. Ріжемо наш виріб, бажано на рівній поверхні. Пробуємо.
Есть. Первый пошел. Наступне наше рішення вирішили зробити універсальним. Вибір пав на боді. Отже, сукню складаємо навпіл. Золоте правило – 7 раз відмірь, 1 раз відріж. Це якраз про наш експеримент. Я вирішила ризикнути і прикласти свою руку до майбутнього виробу. Ми малюємо спеціально овальну лінію, адже по прямій, якщо б ми малювали по прямій лінії, були б видні всі недоліки. А так, саме овальна лінія нам допомагає триматися правильної техніки. Для нашого нижнього елементу ми виділили на ширину 5-5,5 см. Тепер можемо різати, але дивіться за формою ліній. Вони повинні мати м'який зріз. Кілька простих рухів, і в нас сукня легко перетворюється на прекрасне боді. Ось такий у нас виріб вийшов, універсальний. Адже ви можете його носити як імітацію боді, топ з шортиками. Або зробити вже сюди кнопочку в ательє або самостійно. Власне, носити можете як забажаєте. Тож перед покупкою нових речей подумайте, чи не завалявся у вас піджак, джинси, які чекають на друге життя. Наталія Чинталян, Кирил Шапарь. Правда тут лайф. Якщо ти думаєш, Наталочка Чинталян, що нема нам чим крити ось цю красу, яку ми тільки що бачили на екрані, то ти помиляєшся. Тому що я дорізав свою футболку, і тепер я, як істинний джентльмен, йду міряти, а дівчата залишаються у студії, далі говорять. Так, відправляємо Максиму на примірочку. А у мене є декілька запитань взагалі. Дивіться, ми дивилися тільки що, як робили цікавий бодік. Да? От взагалі, що ще можна зробити, як потрібно багато часу? Бо там же ж цей сюжет ми трішечки обрізали, а от взагалі, як довго це робиться? Ну, по времени бодік, ну, где-то полчаса точно заняло, потому что мы старались сделать все аккуратненько. Надо было отмерить, выровнять, ну, чтобы одинаковая пройма была, понятно, чтобы одна не была длиннее, другая короче. Плюс еще, ну, как бы это все как полуовал, ну, все аккуратненько рисуется. И, конечно, это затратно по времени. Ну, как затратных? Не знаю, полчаса для каждого. Ну, для каждый, конечно, оценивает по-своему это время. Но, ну да, где-то вот надо посидеть. А у тебя какая ткань на краще подходит для такого? Ну, тобто мы разумеем, что с футболкой, с Максом, мы, ну, впораемся с такой идеей. Если это бодик, это має быть какая тканина бажана? Ну, смотрите, если говорить о бодике, чтобы он прям прилегал, то, конечно, это что-то с... Возможно, хлопок с примесью эластана, чтобы он вот как раз тянулся. Но если мы говорим, например, об футболке имитации боди, то тут лучше, чтобы она как раз была посвободнее. Вот хлопковая, например, как у нас была в сюжете. Так. Вот. Ну, тут еще, конечно, тоже внимательно надо смотреть на материал, чтобы он не сыпался, если вы его разрежете. Ага. Потому что, ну, будет некрасиво, будут торчать... У вас ниточки. Ну, у мене взагалі ще питання, ну, додумайтеся зробити бодік саме з футболки, от звідки беруться у вас ідеї? От де можна підгледіти або чим можна надихнутися, щоб отак от подивитися на свої старі джинси і зрозуміти, так, це буде там сумка, ну, тому вона каже. О, ну, сумка, це, звісно, дуже. Ну, от, кстати, з джинсами теж ще, що можна прикольно зробити, джинси і рубашку, якщо... Вы знаете, бывают джинсы протираются посерединке, и казалось бы, но тут, если там где-то внизу порвались, то можно обрезать, сделать шорты, там, бермуды. А что делать, если протерлось, то можно взять старую рубашку, можно взять опять-таки джинсы, обрезать вот эту часть, и это может быть либо баска, то есть можно джинсы, ну, конечно, если у вас высокая талия у этих джинсов была, то оно, в принципе, на талии будет, если была низкая, то нужно еще ушить, чтобы шли на талию. И можно взять какой-то обычный слип-дресс, ну, то есть просто платьечко, и надеть поверх как раз такую баску. Или можно, опять-таки, вы обрезали, и можно объединить, например, рубашку. Надеваем сверху
вот эту вот обрезанную часть, и у нас получается вот тут же джинсы расстегиваются, и можно объединить с рубашкой, и у нас будет такой красивый вырез, и тоже смесь денима с хлопком. Класс. Ну, то есть будет игра еще двух структур. Я, якщо чесно, зараз посиділа і подумала, що мені треба переглянути свій все ж таки гардероб і переробити. А я думаю, що наш Максим вже скоро буде готовий, в принципі, і ми можемо його запросити до нашої студії. Вривається. Так, я так, на крилах успіху залітаю до нашої студії. Коротше, ось що вийшло. Отаке, бунтарь. Ну, ну взагалі прикольно. Ні, я просто думаю, там чуть-чуть різанули себе. Так. Да. Нормально. Ну, тоже со своим... Тогда я, наверное, еще сзади сделала бы. Знаешь, тоже где-то забыть? Чуть-чуть подрезала. Только на вранковом ушел. Ну, слушай, в принципе, ты знаешь, ну, враховуючи те, что я ее носил багато-багато-багато часу, зараз вона так нічого не виглядає, можна дома носити. Ну, типу, на вулиці я не знаю, вийшов би я чи ні, а от дома ну, от, да. Прям топчик. Ти знаєш, що подумала, цей момент, де ти кажеш, що трішечки надрізаний. Якщо зробити ще тут, то чому складається відчуття, що там така, знаєте, громістка типу спина, яка, типу як Халк, розірвала футболку. І твоє татуювання під цей стиль дуже йде. Моє татуювання, в принципі, нічого таке. Ну. Блін, так і хочеться оце взяти і так рвати. Давайте рвануть. Хочеш рвануть? Ну... Ого. Ой, тут трішки не туди. Не туди, приїхало. Бачиш, слухай, вона за якістю виявляється, нічого така. Ну, нормально, вільно стало, вільно, дихати легше стало. Ні. Ну, от неначе звичайно, в принципі, обрізали трішечки ось цю так. Опрятність, охайність, ось ці рівні куточки, шматочки, лінії, і одразу ну, зажило іншим життям. І ти зажив іншим життям. Такий, знаєш, не серйозний ведучий ранковому шоу, а такий бунтар, приїхав з рок-тусовки. Серйозний, кстати, значить, да? Такого маленького бунтаря. Слухай, ну, не можу не запитати, у нас там ще штани лежать. Як хочеш порізати штани? Воу-воу-воу. Ну, давай посмотрим. Давай. Макс, ти весь гардероб притяг? Ні, я притяг тільки те, що хотіли викинути. Ага. А я кажу, ні, не треба. Так, це... Бо... Це твої? Це мої, і я у них колись цей, спортом займався також. Але я розумію, що вони вже зовсім геть пошатані. Уже зовсім, да. Так. Але з них можна зробити шорти. Можно. Можно сделать шорты, и опять-таки темная ткань, можно, ну, если там вдруг остались какие-то пятна после тренировки, можно, как я уже говорила, с отбеливателем поиграться. То есть у нас как раз получится такое вот с разводами, такие шортики. Тобто их можно и можно, кстати, дальше в них и спортом заниматься. Вот просто вот уже... Ну, тут уже как душа зажелает, как шортиками. Ну, дивись, ну, если бунтовать, так бунтовать. Ну, поповній, так? Дивись, просто не хочеться робити ось це, знаєш, стиль, який вічний, там, бріджики, носочки і сандаліки, я так не вдягаюся. Тому, до речі, ти як стиліст, любиш цей стиль чи ні? Ну, як сказати, кожен стиль имеет... Межі. Имеет место быть. Так. Ну, і у кожного, опять-таки, свої рамки, у кожного... Ну, я більше по класиці. Вот. Добре. То есть, если надо, могу помочь и так одеться, но, ну, как бы, я больше склоняюсь в ту сторону. Ну, плюс классика, она вечна. Ну, вот даже если посмотреть на образы из 90-х, старых сериалов, вот даже «Друзья», если так. посмотреть. Оденься как Рэйчел в любой год, и ты будешь актуальный. Ну вот я больше за такой стиль, за такую классику. Конечно, всегда будут там эти ugly shoes, ну всегда будут какие-то тренды, они будут приходить, уходить, какие-то, да, там будут надолго с нами, но классика есть классика. Тобто, якщо я хочу просто, ну не тому, що мама каже, що я красивий, а просто нормально вдягнутися і виглядати, можна вдягтися як Рейчел і... А тебе можна одеться, ну як Рос, мабуть, ні. Хоча... Ну, наверное, если из всех выбирать, то Росс лучше всего. Ну, у Чендлера были очень классные, мне нравились его такие полосатые, большие сеточка рубашечки. Какая сеточка? Знаешь, я такая, там, она может быть або черная, або серенькая, такая вся полностью сеточка. Леопардик. И кепочка такая обережненькая с барсеточкой.
Ну, це з друзей. Інших друзів. З київських, там, знаєте, десь друзів. Можна на завершення, Максим, попрошу тебе зараз встати? Давай. Щоб ми зараз разом з вами ось візьмемо ці штанці. Максим, приклади їх до себе, і ми зараз з нашою стилісткою вирішимо, якої довжини ти на новинах будеш собі різати штани. Давайте зараз вирішимо. Я думаю, що треба ось так от десь. А я думаю, треба цей, міні-шортики, щоб ти походив. Ну, дивись, ні, ну міні-шорти то буде занадто, а отут от біля коліна нормально. Що ви скажете? Як краще? Аліс, як ти думаєш? Ну, мабуть, так. Ну, чуть-чуть вище колін. Та ну, от треба міні-шортики. Ну, от где-то. Так. Я б где-то так відчуваю. От зробила. Ага. Ні, Макс, тобі треба зробити такі міні, і ти потім підеш на тверк, знаєш, типу, вчитися танцювати. Ще я тверк не танцював, знаєш, що ти придумає. От ти інтересна. Дуже це я цікаво, але я буду контролювати зараз, ми підемо на новини, і щоб він все ж таки зробив це зі своїми штанами. А потім запишемо відос там, де я тверкаю. Усім привіт! Мене звати Ангеліна Таран, і я дякую, що ви завжди разом з нами. А це ютуб-канал «Правда тут», де на вас чекають найцікавіші інтерв'ю. А мене звати Макс Сербін, і я раджу підписатися на наш ютуб-канал, поставити лайк, написати приємний коментар. Для вас же стараємось!